Відомий професор шукає відповідь на запитання, що таке єдність. Працюючи в лабораторії, він багато років присвятив виведенню цієї формули, але дійшов думки, що істину треба шукати по світу. Тому професор вирушив у подорож країнами, аби нарешті визначити формулу єдності. Перша зупинка – Італія. Професор зачарувався відвертістю почуттів та силою кохання, яке здатне об'єднувати пари. Тому вирішив додати до своєї формули любов. Наступна зупинка – Англія. Професора вразило, наскільки місцеві мешканці плекають свої сімейні традиції та родинні зв'язки. Бінго! Є ще одна складова формули – єдність – це родина. У Франції, країні зародження кінематографу, він побачив в людях мистецький запал і жагу створювати. Він зрозумів, що до формули єдності потрібно додати спільні інтереси. У Німеччині люди об'єднані навколо ідеї верховенства права. Тому професор вирішив додати і цей компонент до своєї формули. Довелося довго мандрувати світом і додавати різні складові до формули, аж поки професор не опинився в Україні. Він був приголомшений тим, з яким завзяттям її громадяни відстоюють свою свободу і незалежність. Тоді для професора все стало на свої місця, і він нарешті вивів коротку, але потужну формулу. Єдність дорівнює свобода.